Привіт. Зараз буду розповідати про First Descendant. Якщо хтось грає, можливо, якась інформація від вас загубилась і у вас є якісь питання, тому розповім все, що знаю на даний момент. Почну зі зброї. Зброя в нас ділиться по типу патронів. Є біленькі патрони, є зелені, помаранчеві та фіолетові. Тобто, якщо ви ставите все біленьке, то, відповідно, у вас може в якийсь момент закінчитися патрони. Тому рекомендується краще ставити якісь хоча б два різні типи чи три різні типи зброї, щоб мати якийсь патрон capacity. По самій зброї можна детально подивитись в Weapon List, яка зброя є, тип патронів, Special Rounds, Impact, High Rounds. В принципі, якщо тут ось натиснути на саму пушку, теж можна зробити якийсь пресет і з модулів, і потім, коли ви вибираєте цю пушку, вона вже буде з пресетом модулів. Ось як тут це все бачите. По самій зброї можна ось подивитись на прикладі Last Dagger. Загальна детальна інформація у нас показується по табу. Тут можна всі характеристики подивитись і, в принципі, вибрати, що вам краще прокачати. Якщо натиснуть F1 на зброю, тут теж, в принципі, всі характеристики, показується рейндж, в якому зброя наносить максимально, по суті, свого демеджу. Тобто, якщо це в нас пістолет, в нього рейндж десь 25 метрів, потім йде закидування і урон не такий великий. Якщо ми візьмемо Assault Rifle, то тут вже трішки більше рейндж, 30 метрів. Ну і відповідно, якщо ми там оберемо якусь снайперську гвинтівку, там у мене немає снайперської гвинтівки, візьмемо ось Assault, Scout Rifle. Тут теж, в принципі, 30 метрів, але не такий високий процент скидування демеджу. Ще з цікавого, якщо вам цікаво, що робить той чи інший перк на унікальній зброї, тут є таба Unique Ability, і вже більш детально розписано про цю Unique Ability, що в нас є унікальний перк, і, в принципі, він... Ну і типа, як цей перк працює, що він може застунити, наскільки застунути, кріт рейт, як і так далі. Ну і додатково можна прочитати історію про цю зброю. Як піднімати левел зброї? В нас в Альбіоні є Workbench. Ну і в принципі на будь-якій локації є така от Repair Station, до якої підходите. Це, в принципі, по квесту розповідається. От, підходите, є Level Up Transmission. Обираєте зброю, яку хочете прокачати. Наприклад, там револьвер. І воно пропонує айтеми, якими можна прокачати цю зброю. Давайте візьмемо шотган. От, і з 20-го можна підняти до 65-го за відповідні ресурси. Якоїсь різниці, що заливати в зброю, немає, тому, в принципі, можете синеньке щось зливати в трансмішн або навіть фіолетове для прокачки. Також по цій Repair Station ми можемо скидувати перки, які є на зброю. Це я маю на увазі оці 4 перки. Бонус Firearm, Recoil, Weak Point Damage, Firearm Attack. Тобто нажимаємо на другу вкладочку, обираємо зброю. І ось воно зліва пропонує, показує, який
відсоток ми можемо отримати. Тобто, наприклад, якщо нас цікавить кріт рейт, ми можемо отримати в радіусі від 10,2 до 11. Я думаю, це пов'язано, це синій мод буде, чи фіолетовий, чи золотий. Якщо у нас тут weak point damage, от 9,9 якраз от золотий, максимальний. І теж це все робиться за ресурси. Якщо ви прям вже там докачались до сотого рівня і ви хочете прям вирулити ідеальний свій білд, то ви можете залочити те, що вас цікавить, кількість ресурсів збільшується, і далі релоролити до того моменту, поки не отримаєте бажані стати на своїй пушці. Єдине, що оці чотири стата, Toxic Attack, Electric, Chill і Fire, вони не можуть бути вдвох одночасно. Типу, не може бути Fire і Chill Attack одночасно на пушці. Про це, в принципі, тут ось і написано. Тепер щодо того, де взяти. Давайте ні, давайте Repair Station все ж таки доб'ємо. Тут ще є можливість заенчантити нашу унікальну здібність. Тобто, якщо ми там, не знаю, візьмемо не Assault Rifle, Submachine Gun, от ППшечка. І бачите, Overcharge у мене один із чотирьох. На один вже заенчантена. Як це робиться? Вам потрібен дублікат цієї зброї. Це теж по квесту зробиться. Тобто, якщо у вас є дублікат, наприклад, Thundercage, ви його сюди додаєте і енчантите абілочку, щоб зробити її сильнішою. І останнє, що тут є, реактор Enchantment. В принципі, якщо ви хочете прокачати скіл павер свого реактору, то теж свій ресурсик, прокачка скіл павера. Тепер щодо того, де взяти ресурси. У нас є на Альбіоні дівчинка Анаїс. Oh, a special human child. What do you need? У нас ось є Enchanted матеріали. Так от ми їх отримуємо. І відповідно такими матеріалами, сіренькими кульками, прокачується фіолетова зброя, золотими кульками унікальна зброя, сіренькими Control Aces прокачується, точніше, тюняться абілки на пушки фіолетові, золотими на золотій. Ну і це відповідно реактори качаються. До цих двох компонентів повернусь трішки згодом. Для чого нам взагалі покращувати пушки, і що взагалі використовувати? Як бачите, в нас є реактор. В реакторі є Optimization Condition. Як тут написано, якщо у вас вставлений Last Dagger в зброї, то тоді ви отримуєте скіл павер 160%. Ну, наприклад, в мене стати 8200. Якщо ми Last Dagger приберемо, поставимо Thunder Cage, 5100. Тобто основна фішка цієї механіки в тому, що вам потрібно підбирати під свою зброю реактор. Забіжу трішки наперед. Якась унікальна зброя заходить персонажу краще, якась гірше. Ну там, наприклад, є така зброя Fallen Hope. В неї цікава унікальна абілка. Типу, якщо ви стріляєте по Poisoned Enemy під ядом, то збільшується Fire Attack. Звісно, можна поставити Poison патрони, ще якісь додаткові модифікатори на цю зброю, таким чином труїти своїх противників. Але якщо ви будете використовувати, наприклад, Descendant, у якого є ще додаткова абілки по Poison,
типу як Фрейєна. А то другіти буде простіше, швидше, і цьому Десенденту, наприклад, ця зброя підходити буде краще. Ну і так, в принципі, з усією зброєю. Тобто, якщо ви там прям збираєтесь збирати якийсь, не знаю, особливий білд, то ви можете подивитись весь weapon list, обрати там, не знаю, для себе, що у вас цікавить по абілкам там, і так далі. Тому от в реакторі головне, що потрібно, це, якщо ви його ставите, дивитись, щоб у вас була певний тип зброї. Тобто це може бути hand cannon, це може бути beam rifle. На золотих реакторах це переважно унікальна зброя. Типу, от як тут Devotion, Thunder Cage і так далі. Тому, в принципі, це якраз є важливим таким аспектом, щоб покращувати skill power. Наступне,